16 вересня 1983 року на стадіоні «Авангард» зібралася фантастична кількість людей, як для Рівного. Одні переконували інших – життя радянських громадян щасливе та прекрасне. Інші у відповідь посміхалися та аплодували, адже з дитинства були впевнені, що порожні полиці магазинів та дефіцит товарів народного вжитку – не головне у житті. Ці люди святкували 700-річний ювілей міста. До події готувалися заздалегідь. За кінотеатром «Жовтень» з'явився пішохідний бульвар, що нині відомий як Бродвей, а в різних куточках Рівного спорудили спеціальні ювілейні символи. Або, як фахівці їх називають, малі архітектурні форми. Крім того, кожне підприємство відповідало за певну територію міста, яку підтримувало у чистоті. Рівненський завод високовольтної апаратури, що виготовив спеціальну сувенірну продукцію, частково фінансував будівництво тролейбусної лінії та пішохідного моста від залізничного вокзалу. Перша лінія тролейбуса була проведена дорога до високовольтного заводу. То ми, правда, не всю оплатили ту лінію, саме будівництво, але частину ми прийняли участь у цьому. З допомогою нашої, звісно, і з допомогою залізничників вони побудували цей перехідний міст. Головною гордістю передсвяткового міста став відбудований після пожежі театр. Творчій групі архітекторів навіть радили готувати документи на здобуття державної премії. В країні, де більшість споруд, як правило, проєктували за типовими планами, будівля театру, меблі та оздоблення були оригінальними та ексклюзивними. Нам поміг, як не дивно, міністр зовнішньої торгівлі Патолічев. Його батько у нас похований. Звернулися до нього партійні органи. І він зрозумів нас і практично відкрив нам, розв'язав руки для дизайнерів, для того, щоб оперувати тими матеріалами, яких в СССР не було. Ну, наприклад, в СССР ніхто не виготовляв театральну меблі для глядацького залу. Це проєктували разом з італійцями югославські фірми. От. Люстри так само. Ніхто не робив тільки на Заході. От люстри, які в цьому залі, наприклад, це італійські люстри, 5 штук їх було закуплено для театру. Все, до унітазу. У п'ятницю, напередодні свята на стадіоні, відбулося відкриття драмтеатру, де пройшли урочисті збори, присвячені 700-річному ювілею. Однак рівняни з нетерпінням чекали неділі, на яку запланували грандіозне та незвичайне шоу. Режисери того дійства головну ставку робили на масовість. Це велика кількість людей, яка задіяна в організованому дійстві. Велика кількість людей. Це не просто духовий оркестр, а це зведений духовий оркестр, там 300-500 музикантів. Це не просто композиція спортивна, ну, назвемо її спортивно-художня, дитяча. У нас було дуже гарних 2 блочки таких з лентами і з обручами. А це 300-500 дітей на стадіоні. Головний режисер свята отримав завдання буквально напередодні. Проте, що дата ювілею переносилася з 1982 року, він ніколи не чув. І в останню хвилину, це я так називаю хвилиною, тому що дійсно це було дуже швидко, напередодні 1 вересня нас запрошують на бюро міському партії Віталій Іванович Луценко. Значить так, у нас відпав режисер, тепер треба робити своїми силами. У нас є інститут, є завкафедрою Ігор Федорович Жилінський. Жилінський встає і каже, я театровід, я не режисер. Так, Кашперський, Герладжі, значить, завтра, щоб був сценарій. Режисери торжества не мали жодних підручників чи посібників. Допомагав досвід попередніх років. Зокрема, при організації творчого звіту області у Києві, а також поради режисера масових дійств, що проходили у Москві під час Олімпіади
напередодні. Пізніше дехто з режисерів того свята написали рекомендації та довідники для організаторів масових дійств. А у 1983 році більшість рішень приймали методом проб і помилок. Ми розмітили футбольне поле метр на метр і ставили такі плашки зелені, щоб з поля їх з глядач їх не бачив, а щоб танцюристи і всі знали оцю примітку. І вони чітко по цих от метр на метр вже знали, куди йде стать, куди повернутися, де прокрутитися і так далі. Це теж репетиції повинні бути, тому що, ну, уявіть собі, ну, 250 пар, це 500 чоловік на футбольному полі. Як їх розташувати таким чином, щоб не було дійсно толпи? Ті зліво, ті вправо, ті впали, ті встали. Ось, то дуже складна і в цьому плані робота. У святі приймали участь учні ледь не всіх шкіл, ПТУ, технікумів та вишів міста. На час підготовки організатори отримали необмежену владу. Я йшов в Український інститут інженерів водного господарства і казав, мені потрібен стадіон ваш для того, щоб там провести такі-такі репетиції. І мені його надавали. На набережній, там же ж теж футбольчик, десь там таке-сяке, спортивні школи, там якось воно таким чином поділялося. І якщо я казав, мені треба з 10 до 12, а потім з 2 до 16, а потім з 16 до 18, стадіон був виділений. Спортивний зал, от мені треба спортивний зал. І, як то кажуть, заперечень не було. Щодня на різних площадках та у різних куточках міста проходили репетиції і тривала підготовка. Вузькопрофільні спеціалісти готували окремі номери, щоб потім їх звести до однієї програми на стадіоні. Родзинкою свята були фонові трибуни. В певний момент торжества спеціально підготовлені глядачі зображали надписи або символи. Візуальний ефект, який нескладно організувати нині, тоді став справжнім випробовуванням для режисерів. Головна проблема полягала у відсутності засобів комунікації. Функцію сучасних мобілок, пригадують режисери, тоді виконували міліцейські рації. 2000 чоловік стали частиною одного організму. Це і організаційно було, до кожної 500 чоловік, там асистенти, стояли режисери, я стояв зверху і показував тільки цифри, скажімо, 3, чи 2, чи 1, чи 5. Ось, а вони вже знали, підготовлювались. І складність була в тому, що це настільки філігранно треба було відрепетувати, тому що, ну, уявіть собі, десь один з тої тисячі не підняв, да, свою плашку не накрився, і чистої, і виходить щербіна. Тобто вже пусто, ямка, дирка і так далі. Федір Герладжі пригадує, що перед святом пройшло кілька десятків репетицій. Режисер був твердо впевнений, що задумане обов'язково вийде. Ну, репетиції, мабуть, з півсотні. Я їх ганяв, як сидорову козу, щоб вони не відволікалися, щоб вони не... А получилося так, як планували. Але це репетиція, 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 репетиція. І під дощем навіть. Фонові трибуни надзвичайно вразили рівненських глядачів, а гості з інших міст взяли на озброєння і пізніше використовували візуальний ефект при організації торжеств у себе дома. Ще однією родзинкою програми став концертний блок за участі іменитих гостей. На стадіоні виступали найпопулярніші артисти того часу – Назарій Яремчук та Микола Гнатюк. Публіка викликала їх на біс. Однак через тогочасне технічне оснащення стадіону співаки виступали під фонограму, тому повернутися до глядача не змогли. До слова, майже все дійство проходило під завчасно змонтований музичний супровід. Все, що відбувалося на стадіоні, це все було вже записано і до секунди, до хвилини відточено, вираховано. Що там не могло бути паузи. Там уже, якщо тільки закінчився цей номер, то це якраз рівно стільки, поки вони залишать стадіон, стільки звучить дикторський текст. І вже другий колектив, другий блок тут є.
Так само було і з цією творчою групою митців, які взяли участь у концерті. Абсолютно одинаково. Організатори дійства запланували, що над стадіоном мав пролетіти літак зі стрічкою «Рівне 700». Через погодні умови стрічка не розгорнулася. Це був не єдиний казус торжества. Як пригадує Леонід Кашперський, передбачили неначе все. На початку свята представники кожного району мали зайти на стадіон через центральний вхід, зробити коло і вийти через інший. Однак той чомусь виявився закритим. Віталій Іванович, кажу, ворота, ну дайте команду, щоб ворота відчинили. І Віталій Іванович на весь стадіон. Говорит первый секретарь горкома партии Луценко. Откройте ворота, реакция стадиону. Кому ты говоришь? Милиция стоит, не дрогнув. Як стояли, так стоять. Ну и я стою поруч. И він до мене каже, проверь, открыли или не открыли. Кажу, так вони ж де, а я де. Так, повторяю, откройте ворота, я сказав. Ну, таки відкрили, але тоді, коли вже можна було і не відкривати. Роботу організаторів свята партійні керівники оцінили значками «Рівне 700». Яким же виявилося здивування режисерів, коли такі ж відзнаки вони побачили в міських кіосках у вільному продажі. Півтора годинне дійство і майже 40 тисяч людей на стадіоні «Авангард». Таким став результат 700-річного ювілею Рівного. Ті люди пам'ятають свято донині. А що згадаємо ми?